Всем привет! Постоянно мене в коментарях спрашивають як служать батареї. Тише я викладаю, делаю і от одна з батарей це у нас 44 кВт. яка була зроблена рік тому. Есть на канале, вона від'їздила год. За цей год вона прошла чуть менше 20 Проблем з Проблемсной. Як такових не було, але є один елемент, з'явився, в якого з'явився саморозряд. Він на 100 мВ уходи до остальних. Я вирішив поміняти по гарантії. Хоча вона і зараз, якби все нормально, все зізди до 270-300 км вона в нормальному режимі проїжджає. Таких батарей существує зараз 3. Іменно 44 кВт, точно таких же ж самих. Получается, Ця год ще одна батарея, вона їздить 4 місяця, і за 4 місяці вона пройшла 17 км, вона експлуатується доволі плотно. Зараз я приложу скрін, покажу, в якому стані, там дуже маленький розбіг, взагалі ідеально працює. І ще одна батарея, вона поки пару тисяч пройшла, по ній статистики немає. Ну Теж все нормально, все Тобто В принципі, скептикам, які говорили, що все плохо, все не буде працювати, От показую. Год експлуатації. І в принципі, за, э, за цей год якраз от виявилася одна так сказати, слабе звено, одна ячейка. Я думаю, після заміни цієї ячейки вона вже буде служити довго і щасливо, тому що по суті, сама слаба і дефектна ячейка вона себе проявила. Всі остальные ідеально ровно йдуть там порядка 15 мВ розбіга, Як год назад було, так і є, крім цього одного елемента. Скоро на каналі нові відео, Так що не переключаемся. Всем спасибо. Пока.